Це на початках ми складали, тому що дуже багато рекламних кампаній не встигли познімати борди після того, як їх кандидати були зареєстровані. 60 повідомлень про порушення і майже всі не підтверджені. Виборчий процес на Хмельниччині правоохоронці характеризують як спокійний. Наразі копи склали лише 14 адмінпротоколів та зареєстрували 2 кримінальні провадження. Останнє наробило чимало шуму – мова про мотиви і приїзд населення на Кам'янеччині. За фактом, що у Кам'янець-Подільському районі був великий приріст населення, тобто з одного місця населення люди почали реєструватись в іншому місці. За вказаним фактом на даний час проводиться досудове розслідування. Чи дійде справа до суду – питання без відповіді. Із досвіду минулих президентських виборів – це доля далеко не всіх кримінальних проваджень. Із 6 зареєстрованих у 2019-му лише одне із вироком – 5 закрили за відсутністю складу злочину. За фактом хуліганських дій відносно одного з кандидатів та розкидання агітаційних листівок було кваліфіковано за статтею 296 та скеровано обвинувальний акт до суду. За результатами судового розгляду особа понесла відповідальність у вигляді штрафу. Поліцейські нагадують краянам про відповідальність за порушення під час виборів, наголошують, їх перелік суттєво поповнився. Новий виборчий кодекс суворіший за попередній. Відтепер не можна фотографуватися з бюлетенем і навіть натякати сусідці, за кого голосувала. За таке правопорушення передбачено стягнення штрафу від 1700 до 5200 гривень. Влаштовувати публічний протест із розірванням бюлетеня правоохоронці також не радять, адже відтепер і це адміністративне право. Порушення. Пошкодження, приховування, знищення свого. Я якраз звертаю увагу свого виборчого бюлетеня, бюлетеня для голосування на референдумі або винесення його за межі приміщення для голосування. Такі дії також на сьогоднішній день передбачають, за такі дії передбачається штраф від 1700 до 3400 гривень. Таке поняття, як підкуп виборця, також розширили. Роздача агітаційних матеріалів із бонусом, ручками, флешками, масками тощо відтепер злочин. Хоча винятки є. Якщо матеріальні цінності брендовані і куплені за кошти із виборчого фонду, їх дарувати можна. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТВ8+.